Красуня. Успішна бізнес-леді із неймовірною жагою до життя. Такою тепер уже згадують Анну Соляник. Бо її тіло за загадкових обставин знайшли у Ворсклі. Кому полтавська панянка могла перейти дорогу? І які мільйонні прибутки можуть бути приховані за її смертю? Будемо з'ясовувати. «Мокрий бізнес» – тема програми сьогодні. Це ток-шоу «По-людськи». Я Інна Москвіна. Вітаю вас. Загадкова смерть директорки продуктових магазинів Анни. У мене ця чуйка була 7-го числа. Таке состояння, якесь як предчувствие, якесь як наче щось случилося. Тіло 36-річної бізнес-леді знайшли в річці за тиждень після її зникнення. Тобто, не полізла б вона у воду, просто б не полізла. Людина любила життя. За словами свідків, жінка впродовж 2 днів сиділа в авто біля Соняшникового поля. Машина вже пуста стояла. А потім пішки йшла 6 кілометрів до магазину в іншому селі. Може, їх хто чекав отам. Якщо б я це знав, то я б цього не допустив. Я пішов би за нею і підняв би все село, щоб людину спасти. Що насправді продавали в її овочевій крамниці? І кому була вигідна смерть Анни? Те, що сталося з Анною, може бути лише навмисним вбивством, впевнені мама і подруга загиблої. Розкажіть, будь ласка, якою була ваша донька? Взагалі була хорошою дівчинкою, в школі гарно навчалася. Закінчила технікум сільськогосподарський в Вознесенську, поступила в університет, але вона його не закінчила, 4 курси. Потім вийшла заміж і уїхала жити в Сумську область своїм чоловіком. Вона любила себе, вона любила життя, вона любила дуже красиві речі, любила вдягатися гарно, любила свою роботу, така була довольна, нормальна. Вона ніколи, не жалувалась вона мені ніколи, завжди все добре, завжди. Радується житті, коли не позвониш до неї, все добре, все прекрасно. Якщо було щось плохо, я думаю, вона б поділилася цим. Тим більше я її знаю з 2 років, я її виховувала, я її нянчила. Пані Нелю, ви часто розмовляли з Анією телефоном? Чесно скажу, останнє время ми не часто общались по телефону. В основному вона завжди, коли їй не позвониш, вона завжди зайнята, тільки вечором. Поздравляли з праздниками там. Вона мені фотографію прислала в августі місяці. У неї було год кафе. Вона магазин відкрила трошки раніше, а кафе відкрила в августі місяці. І вона прислала мені фотографію, стоїть шариками надута, єдиничка теж. І вона каже, нам год. Не жалувалась вона мені ніколи, завжди все добре. Пані Нелю, коли востаннє ви бачилися із донькою? Востаннє бачились ми з нею, ми до неї приїжджали в гості з моєю мамою 11 марта. Все нормально, вона утром їхала в магазин, в кафе, там своїми ділами справлялася, приїжджала, нас по городу возила, показувала город, возила нас в кафе пообідати, повечеряти, своє кафе, там дівчата готували нам. Ми її спрашували, як діла у тебе, бізнес принос. Все нормально, все хорошо, я зайнята на роботі, багато роботи. Це Анна, дуже гарна жінка, так як ви і сказали, пані Вікторія. Успіхнена, вродлива. А якби щось було не так у неї в житті, вона би сказала вам, як ви вважаєте? Знаєте, я думаю, мабуть, да. Поділилась би, якщо б щось на душі боліло, Коли ви помітили, що Ані немає в мережі, в Viber? Коли я з 8-го числа, це у мами було день народження, подивилася, що вона 5-го числа останній раз була в сіті. Так я як слід слідила, щодня через день там, в Viber заходжу, всі ті там Ані. А це отак закрутило, так воно якось стечення обстоятельств, що я оцих 3 дня. І 8-го числа я коли дзвоню мамі, кажу, мати, Аня поздравила з днем народження? Вона каже, ні. І я зразу їй позвонила, зразу. Відповіла дівчина, а я їй кажу, добрий вечір, а де Аня? Чого телефон Анін у вас? Вона каже, я не знаю, де Аня. Я кажу, як ви не знаєте, де Аня? Телефон Анін у вас? А хто ви спитали? Вона продавець в магазині. І що вам відповіла жінка? Нічого, нічого. Вона кинула трубку. Я почала її запитувати, різні питання задавати, вона кинула трубку. Я потім опять дзвоню, вона вже не бере трубку. Я прошу свого сина, кажу, Аня, ану дзвони на Ані телефон, може вона візьме, подивлюся другий номер. Він дзвонить, вона взяла, опять він почав спрашивати, алло, ви хто, а де Аня? Вона опять кидає трубку.
Мама дзвонить, то теж не беруть, каже Наля трубку. У мене є знайома, ну через Аню. Аня мене познайомила там з жінкою. Кажу, Надя, я тебе прошу, ти давно бачила Аню? Ти не можеш піти в магазин? Щось її телефон в магазині, її немає. Ніхто мені нічого не каже, де вони. Вона мені дала Ларисин телефон, я дзвоню, Лариса, правда, взяла трубку зразу. Кажу, Лариса, а де Аня? Я позвонила, їй телефон в цьому магазині. Вони кажуть, що вони не знають, де Аня. Кажу, як не знаєте? З 5 числа вона не на зв'язку, вашої хазяйки немає, і ви взагалі не переживаєте, нікуди не дзвоните. Коли в останньому вони бачили Анну? Четвертого вечора. Мені 5, 6, 7, це 8. Взагалі ніхто нікуди не кидався. Взагалі ніхто. Мені знайома скинула на вайб фотографію і пропала. І пише, подивися, це твоя кума, наче похожа. Я зразу відкрила і в шокі. Да, вона моя, кажу, та ну, говорю, вона не як пропала. Я зразу взагалі не повірила. Думаю, може це хтось придумав, може це щось, ну як обично, є ж там ліплять. Набираю Нелю і починаю з Нелі розговорити. І мені Неля починає говорити, що да, так і так. Такое-то вже произошло. Чому зникла директорка продуктових магазинів? До чого тут червона шапочка? І кого нібито покриває поліція? І чи може бути причетним до трагедії власник бізнесу? 4-го числа вони бачили востаннє Анну. Вона каже, що ми сиділи в кафе, празднували там, ну хтось празднував свій день народження, Аня приїхала. Каже, сиділа, різко схватилася, схватила телефон, ключі, сіла в машину і уїхала. А може вона тобто, не на зустріч їхала, а цікава від когось? Мені теж здається, що хтось чекав. Ні, цікава від когось. А можливо, від когось тікала. Тікала від когось? Вона була у Діми, бувшого чоловіка. Я дзвонила брату своєму, я дзвонила в кого, я не могла не ти, кажу Руслану, знайди в її телефоні Діми, Соляніка телефон. Щоб позвонити, узнати, вона в нього чи не в нього. Він каже, ми не можемо залізти в телефон, його треба розблокувати. У вас не було телефона зятя? Не було. Номер поміняв і... Номер поміняв, ми не так общались кожен день з ним, кожен місяць. Ну там раз в півгода общались, наприклад. 10 числа це ще взяла його телефон, і я дзвоню до Діми, і це він 10 утром каже мені, що Неля, ні, в мене немає Ані. Я кажу, вона в тебе була. Він мені розказує, була, да, 3 дні, ми їздили в Київ в місті. З Києва приїхали, у понеділок 30-го вона сіла в свою машину і уїхала на роботу. Сказала, що їй треба на роботу. Це 30-го. Ну, я щось думала, що от вона у нього, він, може, мені не хоче говорити. Він каже, вона нічого не розказувала такого. Кажу, може, жалувалася, може, якісь в неї проблеми. Нічого вона не казала, як обично. Ми побували в Києві, потім в Ахтирки там ходили, ще вечором гуляли. І в понеділок утром я собі на свою роботу, вона сіла, каже, я їду, бо в мене там поставщики і мені треба їхати. Поліція прийняла у вас заяву? 10 числа я позвонила до нас в поліцію, в Вознесенське. Я кажу, мені їхати в Полтаву, чи можна мені заявити тут, що пропала моя дитина, дочка пропала. Вони прийняли в мене заявлення в Вознесенське, передали все на Полтаву, потім почали мені з Полтави дзвонити, вже там різні питання задавати, я все почала розказувати. Пані Нелю, а чому ви не заявили одразу, коли побачили, що ваша дитина зникла? Для чого ви чекали 10 вересня аж? 8 числа, і потім же я ж кажу, мені розказала ця Лариса, що вона була у Діми. Вона була у Діми, бувшого чоловіка. Діма – це колишній чоловік. Як вам повідомили про те, що… Я була на телефоні з цією Марією Кривенко. Вони пішли в 10, ну, я казала, в 10 часов утра. Будемо там. Ну, мені поліція сказала, що вони 10-го там посилали отряд, і отряд там обшукали вони це місце, але вони там нічого не знайшли. Але потім, коли з'явився пост у соціальних мережах, коли волонтери попросили про допомогу, долучилися місцеві жителі. Так, 13 числа вони зібралися волонтери і там хто ще знайомі. Будемо прочесувати це місце, будемо шукати. І пані буквально зразу, там почти, я позвонила вже, мабуть, часов 11. Як удалося знайти зниклу директорку магазину, знає волонтер добровольчого пошукового загону Мілена Максим. Він на відеозв'язку зі студією. Максиме, як ви знайшли тіло Анни? Ми почали йти по квадратам, по розбивкам. В річці було схоже річ на одежу. Ми позвали рятувальників, які були під водою, доплили до цього місця та вже визначили, що це дійсно тіло. Дочекалися, доки його витащить на берег, і вже було зрозуміло по опису, що це наша жінка. На який день пошуків ви знайшли тіло Анни? Якщо я не помиляюсь, це 4-й день.
Пані Нелю, ми маємо відео того, як діставали тіло вашої доньки. Я розумію, що вам дуже важко і боляче буде бачити, але з вашого дозволу ми побачимо його. Та воно наче не похоже щось там. Щось там і волоси непонятно, як вони длінні. Ну він говорить, що 4 дні, ну поставили дату смерті 6-го числа. 6-го. 6-го, а достали 13-го. То це рівно неділю вона була в воді. Вибачте, а чого вона гола? Вона в футболці. Тіло діставали в футболці. А бюзгальтер? А бюзгальтер. Я ж те, що я говорю. Це... Може, то не її, а то може і не її? Ні, так це ж треба досліджувати. Це але... її чи ну, вона, до речі, без спідньої білизни, наскільки я побачила на фотографії. Вона тільки у футболі. Так. Ні, там вона... щось не було. Ні. Чого лівче? Я от бюзгальтер. Взагалі, віддільно. Подождіть, чоловік прийшов топитися. Я буду думати, щоб мені зняти бюзгальтер і залізти в воду? Або я піду топитися одразу во всьому? Получається, що футболка, шорти на місці, бюзгальтер віддільно, і людина пішла, взяла спеціально, зняла. Там такий спуск, що ми друг друга за руки держали, щоб спуститися до річки. А другі, я не пам'ятаю, хто казав, каже, там нормальний спуск, там такий мостик. Про воду. Вона любила воду, вміла плавати. Да. Да. Вона вміла плавати. Вона не боялася води? Не боялася. Вона з дитинства плавала хорошо. Вона не могла втопитися. Правильно я розумію вашу думку? Ну, хто його знає, як там. Там, як розказували, обрив такий, що спускалися, що поліція, коли приїжджала на те місце, могла вона поскользнутися, мені сказали так. Може, ударилася, може, вода холодна. Ну, мало ли що може бути. Ну, і взагалі, може, вона утопилась по случайності, а не так, як кажуть, що самогубство вона зробила. Не мог чоловік просто піти і... Тим більше, ні в чому не нуждавшись. Вона жила хорошо, у неї все було, магазин. І тут... Пані Марино, коли людина отак похапцем, був день народження в кафе, і раптом похапцем все хапає, ключі, телефон, сідає в машину і їде. І з того, що я почула, більше схоже на те, що, можливо, це був нещасний випадок. Тобто вона поїхала з кимось, зустрілася, а там уже ми не знаємо, як складалися обставини. Тому що коли людина планує вкоротити собі віку, то вона поводить себе трішки інакше. І планує для цього якийсь особистий день чи особистий час. Ну, це не відбувається так, знаєте, в один момент. Ми маємо версію поліції. Пропоную почути, що кажуть правоохоронні органи. В процесі оперативно-розшукових заходів було встановлено, що жінка зникла ще приблизно десь 6 вересня. Тобто з 6 вересня з нею був припинений будь-який зв'язок. Прикро, звичайно, що до поліції ця інформація надійшла тільки 10 вересня, а не одразу, коли виникла якась підозра про те, що з жінкою могло щось статись. Зовнішніх ознак насильницької смерті на тілі виявлено не було. Жінка загинула чи померла внаслідок утоплення. Слідчі розглядають всі без виключення версії. Розслідується кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Також не виключається версія самогубства або версія нещасного випадку. Плітки ми коментувати не будемо. Ми керуємося тільки законом і тільки фактажем. Де жінка була до того, як її тіло знайшли у річці? Від якого чоловіка могла переховуватися? І як Анна може бути пов'язана із місцевим кримінальним авторитетом? Пані Нелю, ви їздили на впізнання? Ні, я не їздила на впізнання. Там сказали, що невозможно узнати. Мене спитали, які прикмети в неї особливі. Я сказала, що операцію її робили 5 років тому. І в неї на позвоночнику їй ставили імпланти такі. І ніхто з ваших, ні ваш син не їздив на впізнання? Не їздили ми на опізнання. Я сказала, може мені приїхати, що ви там будете дивитися, ми все зробимо. Він ще хотів там хоронити. Я кажу, як ви там будете хоронити? Отправте мені сюди все, все зробіть від свого смерті. Бо там експертизу 13-го вони ще не зробили. 14-го вечора, що кажу там в розтині? Утоплення. Вода в легенях, утоплення. Це офіційна версія. Там 3 експерти. Мені поліція сказала, що 3 експерти робили заключення. Звичайте, будь ласка, а як ідентифікували труп?
Хто сказав, що тут труп саме вашої дочки? Як ви? Я ж кажу, по часам її опознали і по тим, що в неї імпланти на позвоночнику. Ну, годинник. Годинник – це не є індивідуальна якась річ. Він же не ексклюзивний якийсь. Цього недостатньо для того, щоб ідентифікувати тіло? Звісно, цього недостатньо. Взагалі справа до суду не могла бути направлена, якщо відсутні результати слідчих дій спрямовані на ідентифікацію трупа. Має бути проведено впізнання трупа обов'язково. Або за допомогою експертизи, якщо, наприклад, впізнати не можна, то можна ідентифікувати там генетично. Пані Нелю, а у вас є такі дослідження? Таке дослідження? А ніхто не робив це 100%. Ніхто не придав, вони навіть не знають. Подруга там на впізнавання, бо вона наказала взагалі впізнати непочем, невозможно, непочем. Теж ви вважаєте, що треба би дорозслідувати? Ну, дивіться, її знайшли у річці. Справа в тому, що вода є універсальний розчинник, і вимиває з організму все, і крові все таке інше. Але ж ну, і тиждень у воді, тим більше проточні, і воно змиває будь-які сліди. Це ж треба досліджувати, це треба робити карту, дивитися на всі течії, на всі омути і так далі. Яка місцевість, яка течія, куди воно спрямовано. Але те, що треба розслідувати, то це однозначно. Її могло знести, так же? Де першопочатково людина потрапила в воду? Пані Нелю, скажіть, будь ласка, чого ви хочете зараз? Чому ви приїхали? Я хочу узнати правду, що случилося, чого вона туди поїхала, чи хтось там її, може, на берегу ждав, чи хто її взагалі визвав в це село, чого вона іменно в це село поїхала? Де була Анна після того дня, коли її бачили востаннє? Щоб з'ясувати правду, наші журналісти пройшли слідами жінки. Запрошую до студії мою колегу Вікторію. Вікторія, розкажіть, будь ласка, що вам вдалося дізнатися про пересування Анни після того, коли її бачили востаннє? Після того, як її бачили востаннє, ми вирушили з нашою командою на той маршрут, де була саме Анна в останні дні свого життя. Ми побували на кожній точці, де була саме Анна. Спочатку ми пішли туди, з чого все починалось, тобто місце, де була залишена машина. 15 кілометрів від Полтави, недалеко від села Яценова Слобідка. Там ми побували, там ми розпросили місцевих жителів. Вони кажуть, бачимо, стоїть автомобіль. Там сидить молода, гарна жінка, 25-30 років на вигляд. Спочатку взагалі, кажуть, подумали, що соняхи сторожі, ну, хтось, чи по гриби, можливо, хтось прийшов. Запитуємо, можливо, вам допомога потрібна, що сталося? Анна відповіла, що ні, допомога не потрібна, хоча, за словами місцевих жителів, виглядала вона трошки збентеженою. Збентеженою? Трошки заплаканою. Чи сумною? Заплаканою. Навіть трошки заплаканою, так. Давайте подивимося на те місце, де стояла машина з Анною, і послухаємо очевидців. Вона от тому, що я відказалась, машина десь стояла, не знаю, де відключила, там. Зламалась машина, вона тому, що відказалась, і бачив, як вона з нею. Жінщина одна з нею спілкувалася. О, Боже. Оце десь там стояла її машина. Ця жінщина, вона туди їхала, вона спросила, де магазин. Вона каже, говорить, тут в Яценовій Слобідці магазину нема, каже, як вийдете? І отак, каже, прямо і знайдете там магазин, говорить. Спросила, ну щось там по машині, в неї щось машина поламалася. Вона їй щось попросила, вона каже, то в мене така машина, що тут нема ніде нічого. І вона каже, так давайте я можу вам телефон свій дам, ви в город позвоните. Вона, я вже позвонила в город, друзі приїдуть і заберуть. Неподалік є село Сем'янівка, там курсує автобус, рейсовий автобус, і один з водіїв навіть зупинився біля машини, аби запитати у дівчини, яка сидить у ній там просто сама, що трапилось, можливо, вам потрібна допомога. Від допомоги вона відмовлялась, каже, за нами скоро приїде евакуатор за з Харкова. Нами? Віка, за нами? За нами. За словами місцевих жителів, вона сказала, за нами. Але вони бачили когось із нею? Вони всі сказали, що вона була одна. Пані Нелю, вам у магазині що відповіли? Анна поїхала сама? Сама. І поліція казала мені, що кругом вона була сама. На всіх відеокамерах з Полтави вона виїжджала сама, в машині сиділа сама, в магазин ходила сама, до гостиниці сама. Вони сказали, що кругом вона була сама. Проте на наступний день вікна цієї машини були вже закриті. І староста села Сем'янівка це помітила, тому що її... Вікна закриті, а
хто був всередині машини? А машина вже була пуста. Я маю сумніви, що в той момент вона когось безпосередньо чекала. Ну, це так, це тільки припущення. Скоріше за все, людина хотіла залишитися наодинці зі своїми думками. Але є очевидним, що я ж кажу, що вона в той момент, принаймні, ні від кого не тікала. І в той момент, скоріше за все, ні від кого, ну, нікого не боялась. Ну, наскільки я знаю, я хочу сказати, що телефон зараз знаходиться в поліції. Дивіться, просто ж вона ж з того, що розповідала, що вона нібито дзвінки. Евакуатор має приїхати. Тобто зрозуміло, що якісь дзвінки, можливо, вона в цей момент робила. Ну, останню подивиться дзвінки, телефоні. Хто її позвонив четверту, кому вона одночі вона там сиділа, ну, може, хтось її дзвонив, комусь вона. Ну, хіба це так важко зробити поліції? Це не важко, і, можливо, вони зробили. Може, вони це зробили, ми зараз поїжджаємо. Ну, питали, питали, що вони відповідають? Ну, вони сказали, що це поки тайне слідство, ми вам це сказати не можемо. Це класика ж. Як довго автомобіль Анни стояв біля поля? 5-6. Десь вона 4-го їхала. 4-го поїхала, але вечер. Ж не факт, що вона там була. За словами місцевих, 6-7 автомобіль стояв. За координатами, які подали у соцмережах місцеві жителі, що ось стоїть автомобіль порожній. Викликали поліцію лише тоді, коли вже, можливо, сталося невідворотнє, коли машина спустіла. І залишилися лише координати, на яких стоїть ця пуста машина. Тож власник 8 вересня за ним приїхав. І як він звідти уїхав? Я не розумію, як він мог сламатися, а через кілька днів власник його приїхав і забрав. Якщо він зламаний, то це повинен бути як мінімум евакуатор. Тобто, виходячи з того, що первоначальна версія, що машина зламалася і вона там залишилася, або друга, то що власник машини приїхав і просто забрав, немає ніде логіки, ну, вони не сходяться консенсуси. Тобто, я не розумію, тут щось десь якась неправда. Тобто, або машина не була зломана, або не договарюють, що не розказують, як він її приїхав, забрав. Хто ця жінка і чому ми не бачимо її обличчя? Так, ця жінка колишня колега Анни. Вона не захотіла афішувати своє обличчя та своє ім'я через те, що боїться за життя власної родини, за себе. Вона не вірить у самогубство Анни. Більш того, вона впевнена. А що це, на її думку? Це може бути вбивство. У мене є такі дані, що у автомобіля сів акумулятор. Приїхав Руслан, власник машини його зарядив та поїхав. Віка, хто такий Руслан? За деякими даними, які мені відомі, Руслан – це друг Анни, її колишній співмешканець. Власник ФОПу, в якому працювала вона керуючою магазином. Вікторія, це той Руслан, чий автомобіль стояв у соняшниках, і той, який забирав його? Так, це саме ця людина, це його автомобіль, він за ним приїхав, він його забрав. Одинока жінка-бізнесмен, яка сама впорається зі своїм бізнесом, зі своїми проблемами, вирішує їх, керує автомобілем. Ну, сів акумулятор, і що? Ну, зупини будь-якого, там, скажеш, дай прикурити. Прикурили, підзарядились і поїхали далі. Тобто, це, скажімо так, на мій погляд, така інформація, це є просто... Тобто, вона би вийшла з цієї ситуації, з огляду просто, на те, що ми знаємо, з огляду на її характер, її вміння справлятися з труднощами, вона би вийшла з цієї ситуації. Звісно. Ну, от ні в кого вона навіть не попросила телефон, щоб позвонити. Все одно ж якийсь номер мій, чи братові, чи бабушки, чи того самого Діми, першого чоловіка. Чого вона не попросила? Ти чийсь позвонила номер нікого? На пам'ять вона знала конечно. Точно. Чому Анна сиділа у чужій машині біля поля і відмовлялася від допомоги? Але згодом її бачили де, в якому місці. І який нелегальний, але прибутковий бізнес приховується за вивіскою овочевої лавки, в якій працювала Анна. Пані Нелю, а колишній чоловік Анни міг мати мотив для того, щоб вбити її? Ну, я думаю, ні. А чому вони розійшлися? Ну, вони розійшлися давно, вони розійшлися не тільки півтора року. Ну, вони сошлись характерами, він до неї там рівнував її сильно. Ну, так, підтримували отношення, у них були теж як дружі. Вона не подавала на розлучення, тільки, мабуть, год 5 назад, як розлучилися вони офіційно. Давайте подивимося, що розповіли про Руслана. Знаю, що вона з ним десь приблизно рік зустрічалася, потім вони розійшлися. Вона переживала, плакала,
також вона сумувала за те, що вони розійшлись. Але чому і я цю інформацію, я, на жаль, не володію. Я також думаю, або він, або хтось з тих людей, непростих, тих, які наглядають за цим магазином. Вона не могла собі нічого зробити, це не та людина. Під час розслідування цієї справи нашу увагу привернули деякі коментарі щодо особистого життя Анни. Дача, одружений, жорстокий. Всі знають, з ким вона була. І всі мовчать, і всі перешіптуються. Але де тут логіка? Приїхала до річки. Чому мешкала в машині декілька днів? Відповідала на дзвінки, ходила по продукти, відмовлялася від допомоги та на когось чекала. Можливо, когось і дочекалася. Всі знають, з ким вона зустрічалася. Їх бачили разом. Пані Нелю, могла Анна мати стосунки із одруженим чоловіком, як про це пишуть у соцмережах? А чого не могла? Вона що не така, як всі люди? Могла, може, і могла. Він друг, це я знаю точно. Тому що вони приїжджали домой, він її оставляв у нас в Вознесенській, сам їхав в Ніколаїв до своїх батьків. Так говорять, що в неї там другі отношення були з другими мужчинами, там був якийсь Саша, приходив любивий. Я їй часто говорила, що Аня, ну чого ти не найдеш собі от якогось такого, щоб замужем, щоб родити дитину, щоб нормальна сім'я. Там у неї отношення були. Кажу, ну що це таке за отношення? Вже твоїх подруг діти по 15 років, по 14, в тебе нема. Вона ніколи на цю тему не хотіла говорити, починала плакати і кажу, може якась помощь треба, може щось помогти, щось. Ну, вона не любила, коли я затравила цю тему. Мотив у колишнього коханого є з того, що ви вже чуєте? От кому було б вигідно її прибрати? Тут може бути мотив будь-який, починаючи від корисливого, скажімо так, поділ майна, бізнес і так далі, закінчуючи якимись іншими стосунками, наприклад, ті ж самі ревнощі, або приховування інформації, або статеві якісь стосунки, і це не виключено. Знаєте, чисто інтуїтивно, за оціми всіми розповідями, мені спадає на думку те, що тут пов'язано з якимись особистими стосунками. Тому що якщо вона плакала, якщо вона сиділа, не хотіла допомоги ні від кого, то вона мала якісь свої такі переживання, вона хотіла побути на самоті. Поліції не важко навіть встановити мобільні телефони, які знаходилися з нею поруч в той момент, коли з нею зник зв'язок. Чи відомо, куди вирушила Анна після того, як залишила автомобіль? Куди вона пішла? Нам вдалося з'ясувати, прибувши на місце, там, де стояв її автомобіль, що вона вирушила трохи далі до села Сем'янівка, вже пішки. Вона покинула свій автомобіль, тому що акумулятор сів. В автомобілі знайдені всі особисті речі. Ключі від квартири, документи, телефон. А вона йде пішки, нічого не взявши з собою. Обставина. Таке може бути, коли людина планує зустріч і не хоче, щоб її якимось чином відстежили, чи, можливо, щоб залишилися якісь там сліди цієї зустрічі. Тобто в цій історії дуже багато дивних речей. Особливо, якщо Анна могла десь там випадково впасти на березі біля річки, то це теж видається трохи дивним через те, що тут же не йдеться про якусь гірську річку в Карпатах чи водоспад. Да? Це спокійна Ворскла. Є течія, як ми почули у Віки, але це спокійна Ворскла. Так що дуже багато дивних речей в цій офіційній версії. Ну, може вона помиться. Ну, раз-два дня сиділа в машині. Звісно, це ж не повнота розслідування. Ну, так не можна. Вона зайшла до гастроному місцевого. Придбала собі водичку, там щось, можливо, якісь алкогольні напої. Можливо, для того, щоб потім повернутися переночувати. Можливо, вона когось чекала на березі. Тобто вона взяла бутилку цю і пішла. Що купила Термік, Анна, сказав. Власне, так. І розповіла одна так. З продавчинь магазину. Давайте послухаємо. Загибла Анна Соляник. Скажіть, будь ласка, вона до вас заходила? А що вона купляла, не пам'ятаєте? Я, чесно, не пам'ятаю. Я знаю, що вона взяла там водичку, водичку, ще щось. А скажіть, чи був з нею хтось, чи ні? Прийшла, скупилася і пішла жінка далі. Що далі? Далі вона у цієї ж продавчині поцікавилася. Ось тут у вас у цієї ж будівлі є готель. Чи є там вільні номери? Власник вийшов, сказав, так, вільні номери є. У нас можна залишитись. Вона походила
подумала і пішла до річки. Власне, що сказав власник готелю, ми теж можемо почути на власні вуха. Готель, вона іменно, я підтверджую, вона не заходила. Вона заходила в магазин. Вона взяла бермікс за 26 гривень. Виходить вона з магазину, переходить дорогу і пішла до річки. Якщо б я це знав, то я б цього не допустив. Я пішов би за нею і підняв би все село, щоб людину спасти. Потім ми також пройшли до річки. Ми подивились, там є досить пологі спуски, є прірви. Тобто там можна гуляти, проте там можна і впасти. Справа в тому, що, от, наприклад, ми не розглянули ще таку версію, яка цілком імовірна. І такі випадки бували, що це взагалі випадкова подія, якщо це вбивство. Але випадкове. Такі випадки трапляються. Наприклад, так, сталася у неї якась подія. Вона їхала на якусь зустріч. Чи тікала від кого? Вона відтерміновує якусь подію, бере таку пляшечку і стається негаразди. Пішла на берег річки, а там банально хулігани чи хто-небудь такі. І там стався якийсь конфлікт. А цього ж ми не роздивляємося. І досить часто таке трапляється. Як Анна може бути пов'язана із місцевим кримінальним авторитетом? Пані Нелю, чи є у вас таке припущення, що смерть вашої доньки могла бути пов'язана із її професійною діяльністю, із бізнесом, який вона вела? Ну, я не знаю, з ким це. Тим більше, не на неї вже був цей бізнес. Ну, я знайшла в себе вдома, мені привезли документи, це, що вона 11 марта підприємництво своє закрила. Не такі там великі магазини, не такі там великий обсяг продаж. Якби знайшли труп в магазині, можна було б ставити питання, що може це хтось з цього контингенту. Чула, що після того, як її знайшли, наступного дня фізична особа-підприємець, який був закріплений за цим магазином і здійснював там підприємницьку діяльність, на наступний день, тобто десь чи на 14 число, чи на 15, він вже був, реєстрація була зупинена його. Я прошу підключити до нашої студії жінку, яка зараз змушена спілкуватися з нами із таємної кімнати, бо боїться за безпеку своїх близьких. Катерино, ми змінили ваше ім'я, тому що ви хочете дотримуватися конфіденційності, щоб не бути упізнаною. Що може вам загрожувати за ту інформацію, яку ви знаєте? Ну, я переживаю за здоров'я моїх близьких і себе особисто. Катерино, що ви знаєте про будинок, в якому розташований овочева крамниця, директоркою якої була Анна? Спочатку цей магазин використовувався для продуктів. Тобто там були овочі, фрукти, якась там певна молочна продукція. Але згодом це приміщення состоїть із двох кімнат. Перша кімната, ми заходимо, ну, це у нас виходить тут же ж розташована торгова зала, а інша вона майже використовувалася як склад. То в той другій кімнаті людям наливали на розлив алкогольні напої невідомого виробництва, скажімо так. І як давно змінилася діяльність цього магазину? Ну, знаєш, що останні три роки то така діяльність була, продавалися алкогольні напої там. По-перше, це навіть не дуже добре, бо там також п'яні скандали, ви розумієте, якісь там бійки бували, теж, це нікому не подобається, якщо в тебе під вікнами це таке все відбувається. Колись Ванна відповіла, що це не завжди від мене це все залежить. Тобто власник магазину, це було його рішення відкрити в другій кімнаті, ми можемо припустити, так? Я припускаю, що так. Так от просто прийти і сказати, та налити мені, я сумніваюся. Тобто продавці знали тих людей, які туди ходять і вживають ці алкогольні напої. Якої ж якості був алкоголь у нелегальній наливайці? Що ми можемо сказати, який там може бути алкоголь? Що ви знаєте, та й кажіть? Розливний. Це розведений спирт. Які наслідки були після вживання цього алкоголю? Розказували, що після вживання цього алкоголю людям становилося недобре. Так, я чула, мешканці розповідали, що чоловік вийшов з магазину, впав,
та не могли його відкачати, скора забрала. Тобто він помер, так? Наскільки я знаю, то так. Та ще був випадок, що чоловік вийшов, років 60, мабуть, вийшов, не зміг йти, в нього все трусилося, не зміг йти, впав обличчям об асфальт і теж швидка забирала його. Як часто ви говорили із Анною, наскільки їй, скажімо так, неприємно і неприйнятно про те, що в сусідній кімнаті з її магазином відкрилася нелегальна підпільна наливайка? Не часто розмовляли з Анною на це, тому що вона не хотіла на цю тему розмовляти. 36-річна красуня, директорка продуктового магазину, їде з роботи і більше її нібито ніхто не бачить. Схватила телефон, ключі, сіла в машину і уїхала. Вона в той момент, принаймні, ні від кого не тікала. Тут пов'язано з якимись особистими стосунками. Жінка протягом 2 днів сидить у чужому легковику біля соняшникового поля і від допомоги місцевих відмовляється. А через 9 днів після зникнення її тіло знаходять у річці. Тут наче вона не похожа щось там. Чого вона гола? Чоловік прийшов втопитися. Я буду думати, щоб мені зняти бюстгальтер і залізти в воду. Довіри до правоохоронних органів немає. Чому зникла директорка продуктових магазинів? Це був нещасний випадок. Це може бути вбивство. Це вбивство, але випадкове. Плітки ми коментувати не будемо. Як до цього може бути причетний місцевий кримінальний авторитет? Саша Браслет. Це ім'я спливало у розмовах людей. Ну і так само тобі розповіли, яким було ставлення Анни до того, як змінився її магазин, та? До того підпільної наливайки. Так. Давайте подивимося, що тобі розповіла. В тому магазині поряд у сусідній кімнаті продавався алкогольний розлив. Тоді, коли з Анною спілкувалася, каже, ну нашого воно тобі це все треба. Ну, вона каже, це від мене не залежить. Скажу, що в захваті вона не була, це точно. Вона жила цими магазинами. Вона їх розвивала. Ну, в них завжди нормальна продукція була. Люди скуплялися, ніхто не жалував. Ну, наші цього ніхто не жалувався. Жалувались тільки на наливайку. Або вона щось знала, або якось щось захотіла по-іншому вести свої справи і ну, стала цим на дорозі. Катерино, хто власник магазину? А власник магазину, як ми вже нам повідомляли, це Руслан. Фізична особа-підприємець. Вам вдалося щось про нього дізнатися? Мені вдалося прийти до саме фруктово-овочевої лавки самі на власні очі, побачити і Руслана також. Але лише уявіть, аби туди потрапити, мені довелося трошки навіть змінити себе. Приїхавши туди, ми побачили там досить цікавий контингент. Там великі, високі чоловіки, досить такі кремезні, на підпитку. Вони лише бачать нові автомобілі, які під'їжджають до цих дверей. Вони вже виходять і дивляться. Ось стають у позу і просто дивляться. Надягаю на себе, ось закутуюсь якось, роблю себе максимально непримітною особою, аби якось просто прийти туди і непомітно подивитись, що там, що я можу там придбати, що я можу там дізнатись. Ось ще, зі слів місцевих жителів, аби купити алкоголь, там є ціла система знаків. Тобто просто так, там вам можуть продати пляшку горілки ось із прилавку, так. Є прилавок, а щось з-під поли налити можна лише. Тобто є вітрина із алкоголем, так. Але і є дещо під прилавком. Так. Як тільки я зайшла до цієї крамниці, яка вже офіційно сказала, що це вже наливайка, там ось 2 кімнати, так. Там є холодильник з морозивом, барна стійка, кілька столиків. Жодного овоча, жодного фрукта. Ось там немає нічого. І що мене дуже здивувало, так це коли я зайшла туди, невідома особа, скільки туди зайшло одразу людей, чоловіків. За вами? Слідом? Так, так. Я зайшла, я кажу, я хочу придбати овочі. Ну, чому? А вивіска залишилася там? Вивіска, фруктово-овочева лавка, так. Мені кажуть, ні, тут овочів немає, тому що хазяєва змінились, це цитата. Більше того, ОСББ
цього будинку, мені сказали представники, що те обладнання, яке так старанно туди заносила Анна, вона туди де й пташок приносила, й цікаві кавові машини. Вона дуже любила дивувати своїх клієнтів. Вона казала, мені не подобається, коли мої авокадо смердять спиртом. Це ну, з любов'ю до людей, з любов'ю до людей. Вона сама особисто там прибирала. Наші журналісти відправилися до цієї овочево-фруктової лавки. Чи показали нам ліцензію на продаж алкоголю і яку версію щодо смерті Анни висунув той самий Руслан? А як у вас давно тут овочі? Чого вас? А чому? Уже наливайка. А чому? Приїхав, заявив вже все, другий магазин. Чому? Овочів нема? Не буде, тому що вже за наливайка магазин. А документи на алкоголь є? Ну, це у хазяєва, вони зараз уїхали, перший день тут працюю. А хазяєва? Можуть приїхати, ні? Можуть, я не знаю, коли. Може, я водки хочу. Водка тут не продається, от тільки ліцензіонна. Я бачу, що тут продається горілка. А що продається, значить, є документи? Ну, мені я хочу побачити, вдруг я траву носу. Так ви сначала документи якісь представте. Я як покупець маю ну, так право. Так покупайте, якщо хочете. А чому я їх не можу побачити, як право? Ну, сходіть в другий магазин, там попросите. Руслан, жінка задає багато питань. Документи, якісь алкоголі, жінка питає. Хочу купити алкоголь, хочу подивитися на нього документи. Які документи? Ну, ліцензія. Ліцензія, ось ліцензія, що не видно. Ні, на саме продукцію алкогольну. Ну, акцизна марка є, значить, алкоголь акцизний. Ну от, сказала нам продавчиня, ми перший день працюємо. Магазин її закрився і відкрилася наливайка. Стало... А хто сказав, що продавчиня правду сказала? Ага. Там не Руслан. Документ на цього. Може, це сняв орендує Руслана поміщення? Вона покликала саме Руслана. Тож Руслан. Ну, може, той Руденко. Це людина, яка вирішує питання, так умовити менеджер. Можливо, це якийсь бомжик, у якого забрали паспорт, на нього відкрили підприємство. В будь-якому випадку відповідальність на нього. Нормальна схема, як для нашої країни. Чому тут овочі більше не продають? Тому що Аня умерла. Ви знаєте? А чому вона умерла? Ви як розумію, Руслан? Я Руслан. Так. Ну, що вас інтересує? Ви вірите в її самогубство? Я ні. Тому що вона була живою. А чого ви взяли, що в неї самогубство? Поліція зараз возбудила діло об убійстві. А не о якомусь самогубстві не може бути речі. Її відпівали. А самоубійці не відпівають, як ви знаєте. За дивним чи не дуже збігом обставин, одразу після мого візиту овочевої лавки Анни Солянник її закрили. Дозвільних документів на тепер вже наливайку нам не надали. Ми ж там не знайшли жодного овоча. Вікторія, чи вдалося вам з'ясувати, хто все-таки тримає наливайки? Імен конкретних нам не вдалося знайти, проте ми почули дуже багато версій. Одна з яких привела нас не лише до Руслана, а й до цікавої персони. Є чоловік, прізвисько Саша Браслет. Ну, таке унікальне ім'я і прізвисько Саша Браслет свого часу отримав місцевий полтавський бізнесмен. У Полтаві, я знаю. Кілька разів, коли розмова заходила про Анну Солянник та її загадкову смерть, це ім'я саме по собі вспливало у розмовах людей. Ми були у селі Рунівщина, там розташований одна з філій його фірми. Я йому телефонувала, намагалася домовитися про зустріч. Чи не цікаво йому, що його ім'я фігурує у досить такій цікавій справі? На що мені відповіли, що так, інформацію ми пану Олександру передамо, вам перетелефонуємо. Проте тиждень. Два. Жодного дзвінка я не отримала, тому ми поїхали туди самі. З середини буремних 90-х років потрапив із своїм братом в кримінальну історію, коли вони практикували незаконні врізки в нафтопроводи на Полтавщині. Вони були разом з братом заарештовані, але до в'язниці так і не потрапили. Більше того, через якийсь час вони вийшли на волю і продовжили цей свій незаконний бізнес в куди більших масштабах. Як раніше робив набіги на трубопроводи, почав набіги на фермерів, регулярно здійснюючи рейдерські захоплення врожаїв місцевих фермерів. Вони є співзасновниками в кількох компаній, які контролюють нафтовидобуток на Полтавщині, продаж нафтопродуктів, експорт там частини навіть
продукції сільського господарства за кордон. Наприкінці 2000-х років він настільки збільшив свій вплив, що почав не просто там зі своїми подільниками відкачувати газовий конденсат і дизель з трубопроводів. Вони вже почали отримувати цілі родовища нафти і газу від місцевих органів влади. Правоохоронні органи, ви знаєте, у нас політично залежні. Якщо надходить вказівка з Києва, з кабінетів високого начальства, то вони можуть раптом або не помічати порушення закону, або навпаки переслідувати, кого їм скажуть. В цьому ж, власне кажучи, нічого дивного немає. Він просто став таким місцевим кримінальним босом Полтавського регіону, який тримає ледь не половину Полтавщини під контролем, а решту половини тримає у страху. Вікторія, ви питали у правоохоронців щодо Саші Браслета? Так, я питала у правоохоронців у Саші Браслет. Чи не розглядаєте ви версію замовного вбивства і фігурує ім'я кримінального місцевого авторитета? Плітки ми коментувати не будемо, та ми керуємося тільки законом і тільки фактажем. Довіри до правоохоронних органів, до поліції, до прокуратури немає. Немає, я так хотіла сказати, я не довіряю. Будуть розказувати все, що завгодно, треба дивитися власними очима. Він настільки поширив свій вплив на Полтавщині, і, зокрема, в місті Полтава, що став фактично неформальним тіньовим королем цього регіону. Не дивно, що дуже багато людей просто бояться про нього розповідати. Не дивно, що випадки нападу на журналістів його людьми просто не розслідуються поліцією. Пане Андрію, до якої версії ви схиляєтеся? Я більше схиляюся до того, що відбувся нещасний випадок. Чому я не думаю, що це саме має бути вбивство? Я ж кажу, що ті події, що передували, це можна було б зробити набагато простіше. Пане Руслане. Як на мою думку, найменш вирогідна версія – це, що ми пов'язуємо загиблу з кримінальним авторитетом. Занадто різна вагова категорія. Занадто різне становище. Це вбивство, але випадкове. Руслане, що ви тоді можете порадити мамі Анни, пані Нелі? Вона хоче знати правду. Принаймні, збирати інформацію самотужки. І процесуальний статус дозволяє людині, бо статус потерпілого. Сторона. Треба звертатися до фахівців, адвокатів. І тоді вже, ну хоч принаймні щось можна було одним оком зазирнути, що там робиться. Пане Руслане, ви допоможете пані Нелі після програми принаймні пояснити і розказати, максимально докласти зусиль для того, щоб спрямувати її до того, так, що вона шукає, до правди, яку вона хоче знати і має право знати? Так. Це було ток-шоу «По-людськи» щобудня о 18:20. Чекаю на вас.